Садовий з нами на зв'язку, міський голова Львова. Пане Андрію, вітаю. Дай Боже всім здоров'я. Пане Андрію, яка ситуація на місці влучання російської ракети вчорашньої і чи завершили вже розбирання завалів? Ну, власне, зараз витягують останню людину з-під завалів, це жінка. Загалом загинуло 9 жінок і 1 чоловік. Ні в чому невинних людей, яких просто вбили російською ракетою «Калібр». Рятувальники працювали цілу ніч, незважаючи на дощ, який буквально з вечора ліє і зараз ліє. Фактично, після знайдення останньої жертви рятувальна операція завершується і приступають до роботи вже наші комунальні служби. Ну, фактично, треба буде заново відбудувати 2 будинки, які найбільше постраждали. Ми вчора відсилили людей, більшість з них захотіли переселитися поруч. У нас в Стрийському парку є містечко для тимчасово переміщених осіб. Воно було в нас в резерві. І зараз вони там живуть, забезпечені всім необхідним. Ми попробуємо максимально оперативно сьогодні скласти план, за скільки часу ми відбудуємо ті 2 будинки. Фактично заново їх треба відбудувати. Ну, а в цілому, щоб ви розуміли, більше 30 людей звернулися за допомогою в наші медичні установи. В принципі, одна жінка мала серйозні проблеми з оком, а так всі інші мали різані рани, тому що дуже багато було уражень від шкла. Щоб ви розуміли, 35 будинків попали в зону ураження, повилітали всі вікна, двері повилітали, тріщини. Ну, складно, страшно було на це, чесно кажучи, дивитися. Навіть собі не уявляєш, яка це трагедія. Так що Львів оговтується від тої біди сьогодні. Тобто, я правильно зрозумів, що станом на цей момент 10 загиблих, і це вже остаточна цифра, чи є ще ризик знайти когось під завалами? Ні, тому що вчора на вечір, на 9-ту годину, власне, 5 знайшли і 5 ще шукали. І, власне, за ніч знайшли ще 5 людей, яких шукали, тому маємо 10 людей сьогодні загиблих. І ще раз повторюю, це 9. Ні в чому не повинних жінок і 1 чоловік. Це трагічно. Вчора і сьогодні у Львові день жалоби. Які зараз відчуття у місті? От ви, я знаю, спілкуєтеся. Це є такий поєднаний мікс. З одної сторони, це є такий, знаєте, жаль, і з другої сторони, таке відчуття помсти. Ну, тому що так, ми кожного дня маємо церемонії прощання, гинуть наші воїни. Це є війна. Це є сльози, це є біль, це є війна. Але, слухайте, ну, жінки в будинку, і їх вбила ракета. Розумієте? Ну, це такий викликає, знаєте, жах, спротив людей. Це важко навіть передати. І саме цікаве, що люди пропонують, будь ласка, що вам треба? Продукти вам треба, давайте грошима поможемо. Давайте на відновлення, якісь матеріали, що вам потрібно. Тобто, розумієте, що люди, українці, вони особливі. От коли така трагічна ситуація, то всі об'єднуються, і всі дзвонять, телефонують, приходять. Ну, таку націю перемогти неможливо. А що вам треба як місто? Тому що, ну, ця допомога львів'янам, це, ну, вона безцінна. А вам як містові потрібна якась допомога для того, щоб відбудувати і навести лад на місці ураження ракетою? Ну, дивіться, ми вчора виділили 100 мільйонів гривень для ліквідації наслідків. Я думаю, що на сьогодні, на завтра ми вже точніше зрозуміємо потребу у фінансах. З бюджету кошти ми виділяємо. Звичайно, що на цій сумі ми не зупинимося, тому що ураження надзвичайно великі, там ще були ураження об'єктів критичної інфраструктури. Але питання в тому, що поранені, ви ж розумієте, що ми кожного дня приймаємо поранених далі в нашій лікарні, в нашій шпиталі. І я тут, знаєте, не ділю, що давайте ми всі сконцентруємося допомогу от сюди. Тобто, звичайно, що будівельні компанії будуть залучатися, будуть допомагати, і вони фактично сьогодні будуть приступати до роботи, сьогодні будемо підписувати угоди. Звичайно, що треба зараз допомогти людям, тому що 40 людей лишилися фактично без даху над головою. Добре, ми їх поселили в тимчасове житло. А скільки їм треба буде чекати на свої помешкання? Ну, сьогодні ми це все визначимо. Тобто, потрібно насправді, знаєте, розуміння реальності ситуації. Я сьогодні, можливо, звернуся більш детально до львів'ян, до людей, і
цьому є потреба така загальна. Будете закликати активніше, пане Андрію, будете закликати активніше користуватися бомбосховищами? Ну, та це взагалі поза дискусіями, ви розумієте, тому що, ну, всі ці люди, які загинули, вони чомусь не пішли в укриття, хоча там є прекрасне велике укриття, і там було 5 людей на час цієї трагедії. І взагалі, ну, будьмо відвертими, приблизно 75% людей на Західній Україні не хочуть йти в укриття. Ми вчора взагалі прийняли рішення, що всі укриття мають бути відкритими 24 години на добу. Чому? Ну, а ви розумієте, якщо летить, наприклад, ракета «Кінжал», ну, вона долітає за 3 хвилини до Львова. Так, тут, ну, не треба пояснювати, там... чому. Тут треба пояснювати, що ідіть. Це питання, не стоїть питання «чому», стоїть питання «куди йти». Дякую, пане Андрію. Нехай оцей напис на вашій футболці «Unbroken», «Незламні» символізує українців в тому числі. А ми будемо продовжувати випуском новин. Андрій Ковальський вже в студії.